Бажаю здоров'я, Олександр Станіславович. Бажаю здоров'я, пане президенту України, Верховний Головнокомандувач Збройних сил України. Як справи? Угруповання Збройних сил України продовжують ведення операції на території Курської області. За сьогоднішню добу наші війська просунулись на окремих напрямках від 1 до 3 кілометрів. Взято контроль над 40 квадратними кілометрами території. І на сьогодні 74 пункти знаходяться під нашим контролем. Бої ведуться по всій лінії фронту. Ситуація, незважаючи на високу інтенсивність бойових дій, знаходиться під контролем. Продовжуємо ведення операції. По-перше, дякую нашим хлопцям, дівчатам, передайте від нас, від мене особисте привітання. Дякую їм за службу таку героїчну. По-друге, дякую, що поповнюєте наш фонд обміну, це важливо, зможемо обміняти на наших хлопців, на наших військових. І я хотів вас також попросити не забувати і продовжувати тренування і розробку наступних важливих ключових кроків. Всі заходи здійснюються відповідно до плану. Добре. Дякую. Будемо на зв'язку.